Олександр – батько двох дітей. Каже, багато працює і навіть після роботи та у вихідні змушений постійно бути на телефоні. Зізнається, коли побачив анонс Дня батька, відклав справи, аби провести цей день з родиною. Не часто, к сожалению, приходится, ну, с детьми выхожу, мне все интересно. Я думаю, что этот праздник подстегнет общение отца с своими детьми. 11-річна Анастасія радіє сімейні вилазці. Локації на святі на будь-який смак. Я хочу посмотреть на то, как полицейські преступников. Еще я хочу посмотреть, как оригами делають. І я хочу піти на площадку. Роль порушника закону взяли на себе журналісти. Як то кажуть, відчули на собі прийоми правоохоронців та міцні кайдани. Посетителі можуть у нас відпрацювати всі прийоми, які ми показуємо. Вони можуть на себе почувствувати, одягти, спробувати зняти наручники, одягти бронежилет, спробувати поупражнятися з ножом, з пістолетом. Після вправ з ножем та пістолетом – майстер-клас надання першої меддопомоги. А ось на цій локації можна поринути в атмосферу слідчої експертизи, зняти відбитки пальців та подивитись, як працюють криміналісти. Чаще всього у нас проводиться зняття фотожирових слідів з різних поверхностей. Для цього використовуються різні дактилоскопічні порошки. На святі безліч розваг, які здатні розкрити батьківський потенціал. Можна і зброю розібрати, і гирю підняти, і з лука постріляти, як справжній лицар. Під гучний регіт друзів Юрій вдягає лицарський шолом. Дивується, як в ньому воювали наші пращури. Це середньовіковий, я так розумію, шлем. Дуже реально важкий, нагрузка на шею така чутлива. Я б, чесно сказати, не хотів би бути середньовіковим воїном. Доволі таки громоздка штука, видимость ужасна. Поки дорослі приміряли лицарські обладунки, малеча могла подивитись хімічні досліди, створити фентезійних воїнів і навіть постріляти з гармати. Таке свято до Дня батька влаштували в історичному музеї Яворницького. Кажуть, у такий спосіб хотіли привернути увагу татусів до виховання дітей. В цьому процесі батько і матір мають бути рівноправними. Варто заохочувати чоловіків проводити спільний час з дітьми, з їхніми дітьми. І це нормально, коли батько проводить час з дітьми. В Європі є така традиція, коли саме в музей чоловіки ходять з дітьми по вихідних, не жінки, а чоловіки. Є от прям така група відвідувачів, тато з дитиною. Олександра Філько, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».